Так, я дуже все. Плохо спав, поэтому здорово. Зеленський. О, наша сім'я. Дякую. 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 Пане президенте, для мене честь, що в цей день ви з командою приїхали на підтримку України і вдячні за цю підтримку. Хочу подякувати за те, що підтримуєте наш суверенітет, територіальну цілісність, що в мене була можливість виступити в вашому парламенті. Хочу вас подякувати, особливо вашому суспільству також, за те, що ми це відчували, як люди виходили на вулиці з нашими прапорами, підтримуючи Україну з першого дня війни за свою свободу. Радий зустріти прекрасну делегацію з Норвегії, пане президенте, на підтримку України і вдячний за цю підтримку. Well, good afternoon. First of all, demonstrate your support by visiting our country. Thank you. Caring Ukrainian matters. We appreciate that. And as you know, President Zelensky, your speech in our parliament was a historic speech. It was that we should learn from the Second World War and that should never happen again. World War. Ну, наш день сьогодні, ви знаєте, це власне Ukraine those days and very much